Андрій Іллєнко, будь ласка. Зачем ми унижаємо? Пане Богдане, ви в своїй промові сказали про те, що я точно не можу зараз не так прямо сформулювати, як ви це сказали, але суть така, що ви готові шукати там певний компроміс з Росією. Конкретизуйте, будь ласка, який саме компроміс, яка межа цього компромісу, і чи є для вас червоні лінії, які не можуть бути предметом жодного компромісу? Наприклад, бо, в принципі, те, що вимагає Росія, воно, в принципі, більш-менш відомо. Чи є, наприклад, у вас такою червоною лінією недопущення федералізації України, російської мови як другої державної в Україні, амністії учасникам незаконних збройних формувань, реінтеграції Донбасу на умовах Путіна без реальної його деокупації, без реального його повернення під фактичний український контроль? Скажіть, будь ласка, детальніше, що ви маєте на увазі? Є дуже хороше правило, яке існує у дипломатів, не фіксувати свої червоні лінії до того, як йдеш на переговори. Я би рекомендував шановним представникам партії «Свобода», тим більше народних депутатів, навчитися цієї дуже хорошої практики. Ця практика, вона вироблена досвідом століть, а не миттєвим бажанням отримати рейтинг. Ні, мова не йде про миттєві бажання, мова йде про корінні національні інтереси нашої держави. Дозвольте мені, будь ласка, відповісти. Раз ви задали питання, в мене є бажання на нього відповісти. Ви знаєте, я як вихідець зі Львова дуже патріотичний, і багато був на фронті, і для мене це не пусті слова. Проте ми змушені шукати компроміс. Єдине, Володимир Зеленський сказав, що ми не торгуємо нашими територіями і нашими людьми. Тобто, ну що ж, зрозуміло, тобто тільки питання території, більше ніяких інших червоних ліній немає.